Давно ми з вами не говорили про прикраси. Не образно, а саме напряму. Про намиста, обручки, діадеми та різні штучки, які тішать око і тримають у тонусі самолюбство. Серед найдавніших матеріалів для прикрас – малесенькі скляні кульки, що ми їх називаємо бісером. Їх придумали єгиптяни, перейняли римляни, потім німці, греки та італійці. Найцікавіше почалося у X столітті. Бісер потрапив до Венеції, яка помогла йому завоювати весь світ. Венеціанці суворо обороняли секрет справжнього бісера, адже заробляли на ньому чимало. Тим не менше, українські жінки свою вроду теж відтіняли чудовими речами з малесеньких намистинок. І зараз у нашій програмі цікава історія про це давнє мистецтво. Ви коли-небудь звертали увагу на прикраси українських жінок на старих світлинах? Що там на шиї? Намисто і намисто думали ви швидше за все, як і ми, доки не зустріли Маю. Її хобі – відтворення старовинних прикрас із бісеру. Так, якщо придивитися уважно, шиї панянок прикрашені не просто мотузочками з намистинами, а гарнющими селянками, кризами та герданами. Останні – багатьом знайомі ткані бісерні прикраси. Насилие женщины в основном, но на Буковине носили мужчины. Разница была в том, что женщины в основном носили тканы, мужчины носили только вышитые. А с обратной стороны на, называется часть медальон, то есть конец, который соединял две полосы, пришивали зеркало, говорят, девушек приманивать. Ну, то есть носили просто по одному. Вдоль вот рубашки, то есть, ну, для украшения одежды. В основном герданы носили праздничные, селянки носили и в будний день. Все равно украшали себе даже в будний день. Но это так же, как и с вышивкой на рубашках будничных. То есть чуть-чуть, но все равно, чтобы украсить себя. Для наших прабабусь вийти в світ без жодних прикрас на шиї було, наче з'явитися на люди оголеною. З давніх давен оздоби шиї були насамперед оберегом. Селянки, про які згадала Майя, взагалі ювелірна робота. Бо плели ж їх лише ниткою, без голки. А щоб нитка була твердішою, вмочували кінчик у віск чи мед. Зараз значно легше та й під електричною лампою, не під свічкою. Але робота кропітка вимагає уваги та постійного рахунку. Сейчас я делаю лемковскую селянку в технике сетчатого плетения. Оно как соты выглядит. То есть ячейка начинает с бисерины 3. И по мере расширения, чтобы воротник приобретал круглую форму, увеличивается до бесконечности. У меня в случае 8 штук. То есть идем вдоль рядов всех, то есть сверху вниз. И набираем длину самой селянки. То есть ширина у нас уже есть. И делаем по кругу, пока не сделаем нужной длины. Это самое популярное было плетение. Единственное, из-за того, что использовали натуральные нити, либо конскую волос, то немного плели наоборот. Если мы сразу ширину выбираем, а потом делаем длину, то делали наоборот. Сначала длину набирали и вниз шли, расширяли до нужной ширины. Это связано с нагрузкой на натуральные материалы, чтобы не рвалось. Ну, и еще, как правило, их все нашивали на ткань, тоже для прочности, потому что, ну, чтобы была более долговечная вещь. Это не дешевый материал был. Бісер спочатку приїздив до нас із острова Мурано. Був дорогим і недоступним. Аж поки наприкінці 18 століття в Богемії не почалося його масове виробництво. Завдяки чехам уже в наступному столітті на Західній Україні всі плели і ткали оздоби з яскравих дрібнесеньких пацьорок. Кожен регіон мав свої особливості. Це копія лемковської селянки. У них преобладающий цвіт був красний. З різноцвітними ромбами, іноді реже шестигольниками і цветными полосами. Украшение отличала самая большая ширина, они доходили до 20 сантиметров. Их носили по одному, сверху рубашки, больше никаких украшений не было, это, ну, то есть праздничное. Их назвали крыза, от немецкого слова круг, и вот, ну, крейце, и крыза круглая, потому что, ну, в принципе, когда их раскладывали, они образовывали практически полный круг. Также еще были бойковские и подольские крызы, они чуть-чуть поуже, чем лемковские, а их тоже называли крызами. А селянки, это и гуцульские, на Буковине носили их, и в нашем регионе иногда встречались, они узенькие были, но техника сама такая же, и еще их носили по несколько штук сразу. Было очень популярно
ну, много их намотать, чтобы от самого низа до самого верха закрыть всю шею. Вместе в перемешку с разными бусами другими тоже как бы их носили. У нашому регіоні таких не зустріти. Бісер був диковинкою для цієї місцевості. У нас носили в основному коралові буси, потім були ще буси з дутого стекла. Вони дуже схожі, техніка така ж, як були раніше совєтські стекляні буси на ёлку. Хлопці з гір складали жартівливі коломийки. Чи я то-то файна дівка, чи не мого вуйка, навішала пацьорочок, ходить як зозулька. Але ж вони й самі носили чимало прикрас, зокрема, з бісеру. На початку 20-го століття поширилась у Карпатах та у прикарпатських регіонах мода на котильйони. Підвіски у вигляді витканого з бісеру видовженого п'ятикутника чоловіки пришпилювали на грудях до сорочки чи кептаря. Котильйон зазвичай робила дівчина для хлопця, якому бажала добра та щастя. Чому таке названня котильйон? Є такий котильйонний вальс. Так до дівчини приглашають молодих людей. Ну, то есть, це городська забава, але в селі переприняли її. Она после пасхальных праздников, когда молодежь гуляла, то есть после окончания Великого Поста, девушки приглашали там молодого человека на танец, вот дарили как символ симпатии, любви. То есть не всегда на самом деле там жениху или еще кому-то, могли просто подарить, ну, понравившемуся молодому человеку. Найсильнішим оберегом вважався котельйон, вироблений юною майстриною для парубка, що йшов до війська. Вручаючи подарунок, дівчина щиро бажала своєму коханому вберегтися від усіх небезпек і неушкодженим повернутися до неї. Вот это котельйон на фупа, то есть это галицький лев, герб Галичины. То есть вообще это характерно было для таких воинских. А этот он был привезен в Америку в 912 году, то есть еще до всех войн, но с тризубом, то есть, ну, видимо, как на память о том, что человек приехал из Украины. Відтворювати старовинні прикраси Майя почала кілька років тому. Тоді дитяче захоплення бісером перетворилося на цікаве та гарне хобі. Напрямок Майя обрала близький по духу. Її родина активно цікавиться історією роду. Робити щось банальне дівчина не хотіла, почала вишукувати. Інформації не так багато, але є. Книги з загальними відомостями, інтернет-форуми, електронні щоденники мандрівників та старовинні світлини. Багато з них чорно-білі чи нечіткі, тож відновити деякі екземпляри – ціла справа. Бувають хороші фотографії, взагалі в макро, супер зроблені, ну, коли знаходиш ідеально. Бувають такі фотографії, що ти бачиш тільки силуети. Іноді приходиться методом тика. Тобто ти бачиш, що це орнамент, але ти не можеш розглядати, яка там сітка, 5-7. Три, і ти починаєш сидіти з окремим кусочком і пробуєш, підходить, не підходить. Цю кризу Майя робила більше 2 місяців, об'єднала в ній кілька оригінальних робіт. На сьогодні це найбільша її прикраса, але у планах іще ширша. Відтворення кожної кризи для Майі – це змагання з самою собою. А найкращою нагородою для майстрині стає шедевр, що оживає через сторіччя. Дівчина щаслива тим, що її захоплення допомагає зберегти історичну спадщину України.